Зараз покажу найбільш швидкий і дешевий варіант отримати B12. Ось у нас в Україні актуальна ціна на 10 ампул. Дозування приблизно в мене таке. Декілька разів в рік я здаю кров. Я веган, і тому мені його варто отримувати шляхом якихось зовнішніх, не через раціон, одним словом. Можливо, там через деякі продукти отримувати, але мені простіше просто декілька раз після кожної кроводачі, один чи два рази через пару днів проколоти цианокобаламін собі внутрішньо м'язово. Отже, я підготував ватку. Ось в мене шприц, ось ампулка. Струшуємо на низ. Надломуємо ампулу. Набираємо препарат. Для чого він важливий? Він важливий для кровотворення і для здоров'я нервової системи. Це таке основне. Ну, в принципі, він ще там на рівні ДНК дуже важливий, але це вже такі нюанси. Треба просто розуміти, що його в організмі треба. І так. Найпростіший варіант, як я завжди роблю, я собі просто колю в біцепс. Колем, ну, таку найбільш м'ясисту частину, не з середньої сторони, не з зовнішньої, а прямо от по центру. Вводимо не надто швидко. Оп. Місце проколу закриваємо ваткою на декілька хвилин. І готово. Хтось каже, що це ненатуральний шлях. Ну, так, в сучасності B12 натурально ти вже майже ніде не отримаєш. Треба жити хіба десь біля гірських річок, їсти продукти, які контактували з бактеріями, які виробляються в кишечниках тварин і живуть в ґрунті. Зараз для більшості жителів, тим паче міських, це недоступно. Тому найбільш простий шлях – це отримувати його таблетовано або ось так. Я не люблю таблетки. Мені легше зробити собі раз колись ін'єкцію і забути про це. Якщо ви робите це ін'єкційно, то вам потрібно набагато рідше про це згадувати. Достатньо декілька разів на рік. B12 складується в печінці, в м'язах, і, в принципі, його дефіцит вас не застане, якщо ви декілька разів в рік робите просто ін'єкцію собі або в внутрішню м'язову сідницю, або в біцепс. Якщо у вас біцепси дуже маленькі, то краще колоти в сідницю, щоб не потрапити собі в вену прямо. Бо там потрібне вже розведення, якби це для внутрішньом'язової ін'єкції, я зараз показав. По-доброму, то треба було ще попробувати на себе відтягнути, але так як він сам червоний, ви можете не замітити входження крові. Тому або в надійний м'яз колоти, або брати таблетовану форму. Веганські таблетовані форми, вони найкраще водяться на iHerb'і. Гарного дня. Нам потрібен хітман, чи йога мілай дай, або сильна відьма, чи мастер муай тай. Файн, чи краще вибухівка, і невеликий гайт. Як для тіла треба півка, тому великий кайф. Як би було добре, якби потім.